Бажаю всім нам натхнення, бажаю віри у власні сили, бажаю успіху, святом, здоров'я, добра. День міста у Рівному починають відзначати зрання. Офіційні урочистості відбуваються біля пам'ятника Марії Несвицькій, яка в 15 столітті здобула для міста магдебурзьке право. Під час церемонії двом десяткам рівнян вручають відзнаки почесного громадянина та за заслуги перед містом. На керманича Рівного у цей момент накочується хвиля ностальгії. В ту сторону було молочне кафе, таке залізне, потім був магазин «Світоч», потім був магазин з каструлями. Я от закриваю очі, я пам'ятаю все, що тут було, як є. У мене є багато старих фотографій. Це все зробили наші люди. Рух транспорту Соборною у центрі міста перекрито, тож прогулянка автодорогою – одна з розваг для рівнян. На Майдані Незалежності – виставка вишиванок, а на Чайчині – алеї ярмарок. Серед краму чимало фабричної продукції, хоча є й ручні роботи. Мені подобається все українське. Українське, але його в нас чогось мало малюють. День Рівного – це ще й привід зробити зізнання в любові своєму місту. Кращого міста немає. Ні, навіть бувши, ми не корінні. Ми рівня. Приїхали в це Рівне років 20, біля 30 років тому, тому що це було і є найкраще місце в бувшому всьому Союзі. Це місто сімейне, місто сім'ї, місто відпочинку, місто свята, місто, мабуть, якоїсь гармонії, спокою, але маленького заробітку. Святкові дійства розосередили у різних частинах міста. У парку Тараса Шевченка організували парад собак. Рівняни могли не тільки показати публіці свого улюбленця, а й розповісти про нього. Це порода самоєд, їх в Рівному дуже мало. У нас ще його дядя ще є Чарлі. Ця порода існувала в природі завжди, її люди не вивели. Це вона така є. Вона до цього часу в племенах Басенджі в Африці, там в себе на батьківщині вони до цього часу є. Вони використовуються в полюванні, навіть на лева. Лебединка у святковий день перетворилася на відкриту естраду, де виступали джазмени. А ще популярним об'єктом для фотографування в цей день стала куля, розфарбована в кольорах покетболу. Що засвідчило, Рівне у свої понад 700 років теж крокує в ногу зі світом. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».